З'явилось сонечко, і все живе радіє, і ніжиться в приємному теплі, а сонце промінці гарячі сіє, і стало весело, і радість на землі. Педагогічна проблема, над якою я працюю – розвиток творчих здібностей учнів засобами мистецтва. Пісенні скарби українців. Важливим шляхом розвитку творчих здібностей школярів є залучення їх до мистецтва через зустрічі в етнографічній світлиці, музеях, де діти мають можливість доторкнутися до витоків народної пісні. Бібліотечні уроки. Перш ніж навчитися творити самому, варто ознайомитися із творіннями видатних людей. Тож поряд із сучасними технологіями живе друковане слово, книги, ілюстрації – це добрі друзі для молодших школярів. Виховуємо патріотів. Дух українців гартується у пісні радості, горі і випробування. Чуйні і вразливі душі юних патріотів – це запорука міцності майбутнього нашої держави. З вдячністю ми дивимося в минуле та з надією в майбутнє України. Посвята в козачата. Дитинство – це важливий, неповторний період формування особистості. Саме в цей час дитина формується фізично, психічно, інтелектуально. Нам, українцям, є що захищати, ким пишатися, на кого рівнятися. Діти мають знати і пам'ятати, що є нащадками славного козацького роду. Веселі старти. Дерево формують, поки молоде, тож і тіло слід зміцнювати і гартувати змалечку. Вроджена дитяча непосидючість та прагнення вічного руху кличуть на старти, змагання, розваги. Тож створюємо ситуацію успіху задля зміцнення здоров'я нової генерації українців. Безпека на дорогах. Азбуку руху вивчай до ладу і не потрапиш ніколи в біду. Під таким гаслом у закладі проходив тиждень безпеки на дорогах. Цариця наук. Маленький учень добре вчиться лише тоді, коли він переживає успіх, хоча б невеликий. Тому на кожному уроці я ставлю перед собою завдання – запалити в дитячому серці вогник допитливості. В'єднання з природою. Людина – це частина живої природи. Зрозуміти її суть можна лише доторкнувшись до неї, дослідити її особливості та вивчити закони. Найбільш ефективною формою вивчення природничих наук вважаю уроки в природі – задля спостереження, порівняння, експерименту. Пісня «Душа народу». Фахівець, що прагне досконалості, завжди знаходиться у творчому пошуку. Задля більш ефективного вивчення рідної мови з перших класів практикуємо проведення бінарних уроків навчання грамоти та музичного мистецтва. Осінній вернісаж. Світ цілісний і неподільний, колір і світло, образи і звуки. Тому інтегровані уроки вважаю доцільними у формуванні цілісних знань з теми. Розвиток творчих здібностей має бути невід'ємною умовою змісту усіх навчальних предметів початкової школи, органічно доповнювати навчальний процес, щоб забезпечити єдність знань, умінь і навичок учнів та їхніх творчих можливостей. Екскурсії. Виховувати творчу людину без краси неможливо. Прекрасне – вічне джерело духовності, натхнення, творчості. Воно існує поряд з нами та зберігається в музеях, виставках, скарбницях. Враження побаченого в дитинстві закарбовується в пам'яті на все життя. В емоційному сприйнятті дитини зароджуються витоки майбутньої творчої особистості. Українська вишивка. Найцінніша на поверхні не лежить. Його споконвіку ретельно зберігали, кодували, символічно вишиваючи на речі та одяг. Українська вишивка – це сакральне мистецтво, незвідане і незбагненне. В ньому криється енергія предків задля сили нащадків. Бережімо природу. Людина тісно пов'язана з природою. Та й людиною, власне, вона стала лише тоді, коли побачила різнобарв'я природи, почула спів жайворонка, солов'я, відчула запах квітів. Екологічне виховання та формування дбайливого ставлення до спільного дому – невід'ємна складова сучасної освіти. Україна – єдина країна. Наш народ виробив багатющу символіку, яка виникла та досконалювалася протягом століть та виконує історично важливу функцію об'єднання нації з споконвічних українських земель в єдину суверенну державу. З огляду на це, в педагогічній роботі намагаюсь поєднувати для дітей явище суспільного життя, народознавство, засоби мистецтва, національні державні свята. Через казку, фантазію, гру, через неповторну дитячу творчість – вірна стежка до серця дитини.